Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас буде американець. Американець незвичайний. Незвичайний він тим, що він був куплений там, новим, в Америці, привезений сюди новим і експлуатувався весь час в Україні. Але це було в далекому 17-му році. Що з автомобілем трапилось за 5 років використання в Україні? Саме про це сьогоднішнє відео. Якщо ви вперше на нашому каналі, по-перше, я вас вітаю, що ви до нас завітали. По-друге, ми компанія «Один Авто», ми займаємося саме автопідбором. Дуже багато часу ми приділяємо автомобілям, його недолікам. Ми знаємо про автомобілі безліч чого. І якщо вам треба вибрати автомобіль, тоді вам до нас. Контакти внизу. Дивіться, цей автомобіль буде наш Ярослав. Ярослав ви вже бачили по багатьом відосам, і його схопили так зненацька, заставляють вішати мікрофон. Він дуже сопротивляється, бо мало часу, але ми турбуємось про те, щоб була якість по звуку. Тому саме впіймали, начепили, дивимось. Що таке, блін? Пожалуйста. А з чого тобто? Спасибо. Такий от у нас Мустанг. Червоний, гарний. От, заявлено був як офіційний автомобіль. Візуально ми бачимо, що нема ніяких проблем з зазорами. Все чотенько. Зазори рівні. І тут почнемо. Тут все по заводу. Нічого не розбиралось. Кришечка не знімалась для підбору. 150, 150, 120. 140. Звідки взявся цей Мустанг? Мустанг цей продавався на одній з площадок. І сьогодні у нас є хлопчина, що продає цей автомобіль, мається на увазі власник. Є дівчинка, що допомагає продати. Тобто дівчинка з площадки, не будемо казати якої, бо це буде вже реклама. І є саме замовник цього автомобіля. Чому знає цей автомобіль? Тому що... Ладно, нехай. Його вже виставляв не раз на виставках, і я цю машину бачив, я цю машину знаю. І дуже цікаво, що саме цей екземпляр потрапив до нас. А у мене зацікавленість, а що ж у нього там в циліндрах? Але поки що дивимось далі. Так, диски трошки з насічками, з такими, ну, коротше, з канавками. Так, тут все в зазорах, тут все чітко. Підкрилки все на своїх місцях. Далі двері у нас вже в плівці. Плівка дає десь 150 мікрон, може більше. Все в межах. Так, дзеркала теж в плівці затягнуті. Скло заводське, форточка завод. Тут завод, плівка. Плівка нормально приклеєна, не відпадає, не відстає. Так. Фари теж затягнуті в плівку, тут зазорчики норм, навіть бампер в плівці, поворотник трошки, в принципі, нормально. Теж все на своїх місцях, встановлена додаткова решітка, лабаш заводський, знос дисків нормальний, трішки є надірвана плівка, тут так само по кромці. Так, 320. Скажи 300. Задні ліхтарі візуальні цілі, без запотівань. Труби позиціонуються по центру. Пластик весь на місцях цілий, неушкоджений. На даху візуально вмятин не видно. Враховуючи, що цей автомобіль експлуатують в Україні вже 5 років, зовнішній вигляд цього автомобіля дуже класний. От як з заводу він вийшов, його постійно доглядали, його полірували, коли він хворів, його возили до лікаря. Коротше, зовнішній стан у нього клас. Але дивимося далі. Трошки треба погратись, тут нічого не накручено, фари не розпаковувались, фари завод, да, тут цілий жмут дротів
Зараз ми вияснимо, що це. Лонжерон візуально цілий. Підсилювач нічого не кручено, тут нічого не кручено. Всі болти теж не кручені, завіси теж не крутились. Гальмівна в рівні. Є запотівання, це не маслоутворення, це маслозапотівання. Нічого критичного. Так, всі патрубки на інтеркулери, там все, все сухо, все добре. І ці штуки зараз більш детально подивимось. Масло в рівні. Бензоїл. На 35 тисячах мінялося, ну да, видно, мастило свіже. Тут все добре, тут нічого не крутилось, не регулювалось. Так, салончик. Пасок безпеки працює, пасок безпеки трішки тут кромка покоцана. Да. Я не хочу з вами ссоритися, але ви ж розумієте, що людина замість роботи приїхала на діагностику. Якщо ми будемо зараз отак от ці штучки ремені знімати в макро-мікросйомки, то 5, буде дуже довго. 5 хвилин і заїжджаємо. Нормально? Вже могли заїхати. Що розумієте, ну ви маєте тут повагу до людини, не зробити, щоб це відпросити. Я зрозумів. Треба було хоча б попередити, я б може якось на інший день, коли в нього був час, і ще щось. Чому менеджер не предупредив, що буде довго? Ми не зробимо зараз ендоскопію. Не зробимо? Ні, времени нет. Как это? Ну, ми раді ендоскопії приїхали, правильно? Мені сказав чоловік, що він хоче зробити ендоскопію. Якщо ми зробимо ендоскопію? Сделаем. Ну, а так это ж, ну, время, это ж не, это не, не 10 минут. Надо остановить, что надо отпуститься, запозывать. Я знаю, что это индустрия. Но вы что-то что сказали. Что все, ладно, тогда ускоряемся максимально. Вы не ускоряетесь, а загоняете машину на диагностику. Я должен досмотреть салон. Осмотрите, можете без камеры осмотреть его. Что, что вы не видите тут в салоне? Есть. Я понимаю, подборщик, конечно, очень кропотливая, тяжелая работа, надо все ремни пощупать, но, блин, ну вы же все видите. Я все вижу, но надо, чтобы, если человек потом скажет, что у него отломалась какая-то кнопка, надо, чтобы я это ему сказал, а я вам это заснял. Вот и все, чтобы я как бы... Так вот ему покажите при нем, где кнопка отваливается, и он потом вам не предъявит. Вы, я понимаю, когда подборщик снимает видео, когда клиент не в городе или где-то сидит, угу. Не рядом. Ну вот же у вас. Я понял. Ладно, заезжаем. Хорошо. Друзі, насправді такі ситуації вони трапляються дуже-дуже часто. Коли кажуть: "Ми поспішаємо, ми там торопимось, давайте дуже швидко". Це розуміємо, але ви приїхали на ендоскопію двигателя. Це, ну, такий дуже-дуже тривалий час. Тому Ярослав каже: "Окей, дівчина. Гаразд, ми заїжджаємо на ендоскопію, але пізніше він все одно зазніме салон". Вот почему ніхто не видел ні разу, що у нього три копита, і вона ще спотикається і падає. Где четвертая нога? Убежала. Это непорядок. Купила мама мені коня, але задньої ноги у нього нема. Так, продовжуємо. Тут все нормально візуально. Редуктор сухой. Сталінблоки. Цілий. Этот пыльник цілий, этот пыльник теж цілий. Тормозний. Головний диск так само в нормі. Тут так само мікротріщини йдуть на сам сайлентблок. Втулка стабілізатора норм, стоїчка стабілізатора, пильники цілі, пороги цілі, без недоліку. Тут так само все добре. Піддончик сухий по коробці. Кузов так само тут цілий рівний, тут без нюансів. Це штука, все що, з розборки якась чи що? Обмальований. Тут нічого не кручено. Так, ремішок. Нормальна натяжка. Тут пильник на рейки цілий, пильник на рульових цілий. Амортики сухі, лонжерончики цілі. Загнутий пластик закриває трішки радіатор. Портани клинять. Так, десь треба щось якусь
Значит, расследование проводит Ярослав. Тут все нормально, тут теж все нормально. Все, у мене питань нема тут. Вон, видиш, пластмас там криво стоїть, бачиш? Я не вижу. Понятное дело. Это нужно эксперту. Первый цилиндр. Я первый цилиндр написал, что я вернулся. Боже, если он первый из восьми, то там нихуя ему не будет, наверное. Это Вольво. Кто из вас двоих заменит первый цилиндр? Ты или ты? Ладно. Ты я могу только открутить его. Кувалдой. У тебя будет такая степень сжатия, которой еще там никогда не было. Для того, щоб було зрозуміло, про що взагалі вони спілкуються, ну, тобто, в мене відвалився один циліндр. Дійсно, коли я їхав з Європи в Україну, я заїхав на територію України, і у мене із восьми котлов один перестав працювати, а я завантажений. У мене ззаді на причепі висить здоровий Ford Voltrac, про нього буде окреме відео, як і про ці автомобілі. І саме в цей момент хлопці оглядували автомобіль. Немножко дальше заехал за Житомир и встал. Засветился чек. Я понимаю, что цилиндр уже отвалился полностью, но не доехал я километров 100 с чем-то, 120 где-то. Как машина? Тяжелая. Опускаешь? Молодец. Сила. То и мотивация. И мотивация, то я сильна. Самое главное, залишайся людьми и кричить. Я живу! Проверка звука. Пш-пш. І що скажеш? Нормально все. Навіщо заглядати цьому автомобілю в його дирки, мається на увазі в його циліндрі, саме для того, щоб подивитися, чи є там подряпини чи не. Бо якщо вони є, це буде масло-жор, тобто через ці подряпини буде попадати мастило в циліндрі, буде воно там згоряти, буде коптіти, диміти, хоча якщо це каталізатор, то нічого димити не буде. Але масло-жор буде і свічки постійно забито будуть. Саме для цього потрібно дивитися. І, до речі, оцей автомобіль, він самий живий серед тих, що я бачив. Нехай по відео, нехай по фотографіям, нехай не був присутній. Але цей мотор найкращий серед 2.3 екобуст, що нам попадалися. Воно не страждає, ці мотори задірами. Страждають дуже сильно, так. Да. Я чув, що воно антифріз, да, може бути, а воно задіряє нічого. Поршня в нормальному стані. Стінки циліндра так само нормально. Ну, я ж кажу, одна рисочка от максимально, що я побачив. Виробник робить регламент там 1020 пробігу, здається, на заміну масла, чи 25 взагалі. Ні. Тут за рік 3 заміни. В загальному пробігі 35 тисяч. Я вам що казав, що якщо буде машина, в якій там за 30 тисяч поміняли один раз масло, як це в Штатах зазвичай буває, то це гайки. Якщо машині так регулярно це робиться, то, в принципі, питань нема. Часто буває, кузов хороший, машина класна, все ціле, а двигун міняний вже. Тому що... Частіше це біток, який все доварений та перекрашений. Ну, частіше це біток, да, але все одно, 2.3 екобусти, тут дуже часто буває, що або після заміни, або перед заміною, от якраз треба. Бо їх... Ну, я б швидше двигун поміняв, бо тут це простіше і швидше. Я в туалет. В душ, не хочеш в душ сходити? Давай, это, коментарий. По поводу чего? По поводу Мустанга. Ну, нормальный Мустанг. Сейчас, если нам еще позволят, мы его почитаем. І тепер, зараз, коли назад збирають двигуна, вкручують йому свічки, вішають катушки, в общем, поки збирають, у Яріка є час для того, щоб подивитися той самий салон, із-за котрого був кіпіш. Дивимося салон. Так, знімаємо салон. Тут є дрібні подряпинки. Так само проклеєна плівка захисна. Так, двері не кручені, я бачу завіси на дверях так само не кручені. Стопор це не крутили, не знімали. Є дрібні сліди використання,
Автомобіль все ж таки не новий. Підсвітка працює. Кермо в заводському виконанні. Трошки затерто тут по ободку. Дальний вузол майже в ідеалі. Ковролін сухий. Тут теж все сухо. Але машинку треба чистити. Тут все затерто взуттям. Ручка КПП, трошки є отут пошкодження невеличке. І оця хромована деталь, вона так само трошки з мікроподряпинами. Так, сама спинка. Є отут такий момент, порвалась. Сама сидушка виглядає нормально, регулювання всі працюють. Багажник так само, тут все добре, нічого не відкручувалось. Тут все по заводу. Завіси так само на своїх місцях. Тут, як завжди, у них протирається кришка об цю гумку. Тут є такі подряпини по пластику, доволі серйозні. Тут обшивка в нормі, от ще такий нюанс. Так само все в оригіналі. Так, обшивка тут все в нормі. Тут ця штука не тримається, трошки випадає. Обмежувач теж накрутився. Так, тут по пластику є сліди використання. Тут ковролін нормальний, не мокрий. Сидіння в нормальному стані. Спинка так само в нормальному стані. Тут є теж сліди від черевиків. Судячи з стану оцих ременів, то їздила тут одна людина за кермом, зачасту це так само її пасок, задній ряд в нормальному стані, трошки чистити треба, дах так само цілий, само все виглядає чудово. Якісна машина? Так. А це якісна машина? Так. А я якісна машина? Блять, як же ж ви заєбали, блять. Можемо відпускати. Спасибо вам за терпіння. Так, все. Тоді я дякую. Приїду. Дивіться, по машині. Та давайте відбудемо. Перше, да, це акум 100%. Йому дуже погано. Майже кожен блок профіксував помилку, що є просадка по напрузі. Це перше. Друге, це свічки. Або сумішу, там є проблеми. В першому циліндрі, в принципі, я так на глаз, ніби перший циліндр і є самий проблемний, ну, типу, по свічці. Ага. От. Ну, тобто це не страшно. Жодна деталь не відкручувалась від машини, тільки регулювалось крило, передня водійська сторона, передня частина. Ну, можливо, просто там якось підрегулювали зазор. Так, в принципі, якихось моментів більше нема критичних. Гальма, колодки з запасом, диски. Ну, є трошки помальовані диски задні. Ну, такі борозди. Ну, я думаю, що можна просто поміняти колодки і вони буде їздити і їздити. На свій пробіг, ну, нормально. Нормальний стан. За цілий Мустанг, в принципі, за кузов, за цілий кузов, за нормальний екобуз 2.3. Ну, по ціні вже, якщо ви домовитесь, то, в принципі, машина хороша. 29. По ціні не домовились. Ніяк. Ціни 29. А зараз 25 500. Дуже погана скидка, плюс 4 тисячі. Да, тому думайте, да. Дуже погана скидка. Так автомобіль хороший. Ну, можна його брати, я думаю. Дякую. Вам дуже дякую за терпіння. Що... Та ви б хоч попередили. Мені ж теж робота надає. Блін, ну взагалі на нього години 3,5 закладалося, навіть 4. Це дуже пришвидшений. 4 години. Дуже серйозна фірма. Ну. Я вам часом перевірила, поділили. Ви, ну, ви що, водите 4 години, це мощно, звісно. Понятно.
А не так, как вы видео монтируете по две недели, блин. Две недели? Наш оператор за вечер делает. Понятно, за вечер. Они в игрушки не шпилят за компьютерами, понятно? Мы тоже обзоры сюда. 150. Да ну, я же мерила, там что-то у него грехов. Ну, якось так. Якщо якісь ще питання залишилось, то поки голова свіжа, задавайте, я може щось побачу. А, по підвісці, да, по низу, нема до чого, скажімо, доколупатись. Кузов весь цілий, на ріжі нічого, ніяких непошкоджень, нічого немає. Все. По салону ви бачили, там все норм, тільки водійська спинка там є. Там від ременя щось, власне, да, мабуть, затерто від ременя було. Ну, а так, в принципі, це все в нормі. Добре, тоді не будемо тримати вас. Да, дякую. Не затримуємо вас. Вам дякую за звернення, да. Вам дякую за час. Якщо що, хочете вибрати машину так прискіпливо, як ми, да, ми шаримо. А ведь і насправді ми шаримо. Ми компанія «Одинавто» і ми займаємося автопідбором вже майже 10 років. Тому, якщо вам треба автомобіль, ви знаєте, що робити. Внизу є всі контакти, пишіть, телефонуйте, без уваги, ми вас не залишимо. І саме для вас оберемо автомобіль, про котрий ви мрієте. Мікрофони, рекордер, блін. Алло, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Блять, не дай Бог. Это будет. Это будет. Отже, якщо просумувати про недоліки цього Мустангу, їх тут аж цілих три. Перший – це акумулятор треба замінити, бо автомобіль дуже багато простаює, і акумулятору там соплі. Другий – є малесенька натертість на раз, два, третьому циліндрі. Але це не критично, вона там є і є. Компресії вона не заважає, це не подряпина, це просто притертість. І ще треба замінити свічки цьому автомобілю. Ну, напевно, і мастила. Ну, напевно, і рідини також треба поміняти, якщо вони не мінялись. А вони, напевно, не мінялись, тому все. А далі автомобіль дуже такий класний, прикольний. Дуже вдячний вам за те, що додивилися це відео до кінця. І якщо вам цікаво подивитися ще про Мустанг, бо декілька відео про Мустанг, ну, як на мене, не дуже цікаво. Але тут про один, а там про безліч. Якщо цікаво, пишіть внизу, ми для вас доробимо, допілімо цей відосик. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Ну, а ми пішли збирати відео ЗСУш на тему. До речі, кому цікаво, автомобіль дійсно зламався. Мається на увазі мой бігемот. Але скоро ми його полікуємо.